66-й день широкомасштабної війни. В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів АСІ-ТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю! Росія стягує додаткові підрозділи до Ізюму, щоб посилити тамтешні угруповання. На цьому напрямку окупанти наступали на Сулигівку та Довгеньке, але успіху не мали. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Ворог намагається повністю захопити Рубіжне, наступати на Попасно, ішов уперед на Курахівському та Лиманському напрямках. Усюди окупантів зупинили українські армійці. Там тривають бої. На Донбасі ЗСУ відбили 14 атак, спалили 11 російських танків, 7 артилерійських систем, 28 броньованих машин та 14 автомобілів. А далі кадри, на яких знищується російський командний пункт на Ізюмському напрямку. Відео вранці опублікувала Нацгвардія України. Велике скупчення техніки та живої сили виявили її спецпризначенці. Передали інформацію артилеристам Збройних сил, а ті вже філігранно спрацювали. Знищено чимало окупантів, більше 30 одиниць їхньої техніки, половина з якої – це танки. Цим ударом ЗСУ в загальній статистиці втрат окупантів вивела кількість знищених російських танків за 1000. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення ЗСУ ліквідували приблизно 23 200 солдатів-загарбників, 1008 танків, майже 2500 бойових броньованих машин, 436 артсистем, 151 реактивну систему залпового вогню, 77 засобів ворожої протиповітряної оборони, 232 безпілотники, 190 літаків та 155 гелікоптерів. Ліквідована 1701 одиниця автомобільної техніки та 8 кораблів. Російські окупанти масово відмовляються наступати в напрямку Чорнобаївки. СБУ перехопила розмову на Херсонщині, де командир роти із так званої ДНР скаржиться керівнику російського підрозділу, що з його людей тільки 5 із 20 готові йти в наступ. Русські відмовились. Говорять, ви чого, їдете, ви в м'ясо. А русские что, вышли оттуда, что ли? Ну, я тебе говорю, вот, куда нас привезли, они тут стояли, их послали туда, они отказались, уехали, в другую сторону, да. И говорят, вы что, долбоеб, куда вы сунетесь? И вот это началась паника. Понад 6 сотень жителів евакуювали з селища Руська Лозова під Харковом, яке було окуповане від першого дня російського вторгнення. Більше 2 місяців люди жили в погребах, без світла, будь-якої допомоги та під постійними обстрілами. Весь цей час до Руської Лозової не було гуманітарних коридорів. Люди не могли ані виїхати до Харкова, ані отримати допомогу, харчі, ліки. Звільнене селище жителі залишали у супроводі медиків та військових. Не було такого дня, щоб не було обстрілу. Подвала практически не выходили. Дом просто трясся. Даже в подвале стены дрожали, все сыпалось. Сегодня думали, накроют и в подвале нас там, там и останемся. Я не знала, я думала, что я умру. Ванечка, ну что, моя сладенькая. Дай Бог, что их потихоньку куда-то отправляют там подальше, к границе. И чтоб Харьков не трогали. Будем тут поживем. Валя, я тебя прошу, все достроят, построят все. Все будет хорошо. Может, я хоть ночь посплю без этих выстрелов. Может, хоть сниму с себя носки за 2 месяца. Контроль над Руською Лозовою українське військо повернуло вчора. Нині обстежують населений пункт і зачищають від решток російської окупації. Ворог укотре вночі обстріляв житлові квартали Харкова та одну з лікарень. Пошкоджено бетонні конструкції, вікна медзакладу, там виникла пожежа. Горіли з нової оселі у харківських багатоповерхівках. Внаслідок обстрілу одна людина травмована. Останніми днями інтенсивність обстрілів Харкова зменшилася, кажуть у військовій адміністрації. Дякують захисникам, що боронять нині і підступи до обласного центру, і саме місто. На позиціях тероборонців у найбільш обстрілюваному районі Харкова, на північній Салтівці, побували кореспонденти «Вікон». Ось так нині виглядають будинки на Салтівці. Немає цілого під'їзду, але ось бачу рештки паркету і шафа тримається на стіні. А ось постільну білизну з однієї з квартир вибуховою хвилею винесло аж на дерево. Дитяча лялька, чийсь диван з розтрощених перекриттів висотки звисає килим. Ця салтівська багатоповерхівка стала об'єктом ракетного удару. За нашими спостереженнями, приблизно через один будинок, в якому дійсно живуть люди. І не просто живуть в підвалах, а живуть в квартирах.
Ані газу, ані світла, ані води. Зі зв'язком проблеми. У мікрорайоні, де не вціліло жодного вікна, а у багатьох будинках ось такі дірки в кілька поверхів, лишаються десятки людей. Усі разом готують біля під'їзду на багаття. Сьогодні на обід смажені крильця. Провіант привозять волонтери та армійці. Дрова пиляють з дерев, що потрапили під обстріли. Молимося за всіх, щоб була перемога, як можна скоріше була перемога. А вона настане. Розумієте? Справедливість, вона завжди перемагає. У квартирі 85-річної пані Зої нема вікон, балкон знесло. В кожного свої причини не виїжджати. Ну вже скільки ми тут? Ми з самого початку тут. Це ж наш дом, ми ж тут живемо. Деякі підвали будинків на північній Салтівці тепер стали позиціями тероборонців. Ніяких ноу-хау ми не приміняємо. Ще 23 лютого кожен із цих чоловіків мав цивільну професію. Сергій ось садівник. Ігор – директор департаменту Харківської мерії. Дочь учиться за границею. Оставила учебу, сказала, не могу там находиться. И вот тоже добровольцем приехала и присоединилась ко мне. Мы вместе охраняем, защищаем Харьков. Будівельники, менеджери, військові прокурори. Ігор – айтівець. Когда рушится твой город, когда убивают близких тебе людей, какой может быть выбор? Только защищать. Це один з наймолодших підрозділів тероборони, створений у Харкові у березні. Чоловіки, у багатьох з яких не було навіть досвіду поводження зі зброєю, сьогодні під щоденним вогнем окупантів. Тобто під'їжджає танк на коротку дистанцію, швидко збрасує, скидає свій боєкомплект на спальні райони. Такими от короткими перебіжками зараз. Боєць на псевдо «Малиш», власник інтернет-магазину, живе на Салтівці. Півгодини пішки від своїх нинішніх позицій оборони. Я знаходжуся, як ви самі вже поняли, практично у себе вдома. Тому це найбільша мотивація. Марія Малевська, Олександр Бринза та Ігор Тамбіїв. Програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Кілька разів упродовж дня російські окупанти били крилатими ракетами по Синельниківському району Дніпропетровщини. Це впритул до кордону з Донеччиною. Зранку прилетіло у фермерські склади місцевого агропідприємства. Ракета влучила у будівлю, де зберігали зерно. Врожаю там не було. Пошкоджені також приміщення у промзоні підприємства. Також пошкоджено ангар для зберігання техніки. Його площа 300 квадратних метрів. Він також був порожнім. В цьому випадку люди не постраждали. Другий ворожий снаряд по обіді влучив у територію ще однієї промислової зони. Пошкоджений старий склад та адміністративний корпус. Минулося без постраждалих, людей там не було. Росіяни з гранатометів розстріляли два евакуаційні автобуси в Попасні на Луганщині. Зв'язку з водіями немає. За інформацією голови Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, у транспорті, що потрапив під обстріл ворожої ДРГ, їхали волонтери із гуманітарною допомогою та мали евакуювати з Попасної людей. Одному з них вдалося втекти та вийти на зв'язок, але де саме він зараз перебуває – невідомо. На місце зникнення автобусів змогли потрапити українські військові. Вони знайшли лише один порожній бус. Всередині Попасної зараз точаться бої. Автобус увиділи, автобус розстріляний, дійсно. Внутрі автобуса кров, но тіл нет. Но там був і другий автобус, який повез гуманітарний груз і должен був забрати людей. То вот с тем вообще нет связи ни автобуса, ни человека. Там просто сбоку на весь борт огромная надпись «Школьный автобус», который постоянно занимался только одной функционалкой. В Попасную гуманитарные грузы, из Попасной люди, гражданские. Також голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомляє, російські загарбники на Луганщині можуть влаштовувати різні провокації, перевдягнувшись у форму українських військових. За його інформацією, росіяни знайшли декілька контейнерів із одягом Збройних сил України. На Київщині виявили ще одне захоронення із закатованими людьми. На території Бучанського району, поблизу села Мироцьке, Національна поліція знайшла тіла трьох чоловіків. Окупанти їх мордували, а потім жорстоко вбили. Загиблі були у цивільному одязі із зав'язаними скотчем очима, кінцівки з наскрізними кульовими пораненнями. Тіла поки що не вдалося ідентифікувати, їхні обличчя спотворені. Це саме той Бучанський район, в якому вбили і закатували вже більше
тисячі людей, підкреслю, цивільних людей, тіла яких ми знайшли, оглянули слідчі, відповідно, з експертами-криміналістами і передали до судово-медичних установ для встановлення кінцевої причини смерті. Але візуально ми бачимо, що людей катували, людей просто стріляли. Речник Пентагону Джон Кірбі звинуватив Путіна у розпусті та жорстокості під час російського вторгнення в Україну. Під час брифінгу для журналістів Кірбі запитали, чи вважає він російського диктатора раціональним гравцем. У відповідь представник Пентагону сказав, що йому важко дивитися на те, що Путін і його війська роблять в Україні, та вважати, що будь-яка моральна людина може виправдати це. Важко співвіднести заяви Путіна про боротьбу з нацизмом, захист росіян в Україні та їхніх національних інтересів з діями російських військових. Ніщо з цього не загрожувало Україні в порівнянні з тим, що вони зараз коять. Стріляють у потилицю людям зі зв'язаними руками, вбивають вагітних жінок, бомблять шпиталі. Важко дивитися на деякі зображення і уявляти, що будь-який розсудливий, серйозний, зрілий лідер міг би так зробити. Тому я не можу говорити про його психологічний стан, але я думаю, що ми всі можемо говорити про його розбещеність. У Євросоюзі хочуть заборонити імпорт російського ядерного палива. Про це пише американське видання «Політико» з посиланнями на інформацію від 5 європейських дипломатів. За словами 4 співрозмовників видання, санкції проти російської ядерної енергетики обговорювали на зустрічі послів ЄС та Єврокомісії на цьому тижні. Головними ініціаторами таких кроків стали Польща і країни Балтії. Потім до них приєдналася Німеччина, де після аварії на Фукусімі взяли курс на закриття наявних АЕС. Однак друга економіка ЄС, Франція, яка 70% своєї енергії забезпечує завдяки мирному атому, відмовлятися від ядерної енергетики не збирається. Нагадаю, ЄС імпортує майже увесь необхідний обсяг ядерного палива з третіх країн. Росія є другим найбільшим постачальником після Нігеру. З Федерації надходить п'ята частина ядерного палива до Європи. Акторка та амбасадорка доброї волі ООН Анджеліна Джолі приїхала до Львова. Дивіться. Люди добрі. Я зайшла випити кави в львівських курасанах на Сихові. А тут Анджеліна Джолі. Така красива. Місяць тому Джолі відвідувала в італійській лікарні українських дітей. Деякі з них лікуються від онкозахворювань, деякі мають травми, отримані внаслідок бойових дій. Тоді акторка розповіла, що уважно слідкує за подіями в Україні та молиться за мир у нашій країні. Анджеліна Джолі від початку повномасштабного вторгнення Росії активно підтримує Україну у своїх соцмережах. Вона публікує фото постраждалих від війни дітей, розповідає своїм підписникам про авіаудар, якого Росія завдала по лікарні та по луговому будинку в Маріуполі, і закликає світ усіляко підтримувати і допомагати українцям, які постраждали внаслідок російського нападу. І наостанок про бензин і його нестачу на АЗС. Постачальники не можуть везти в Україну пальне з Європи через брак локомотивів та залізничних цистерн. Великі компанії вже законтрактували достатню кількість пального у країнах ЄС, однак не можуть його транспортувати. Про це заявив директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Експерт переконаний, дрібні трейдери частково могли б вирішити проблему з дефіцитом бензину, завозити з країн ЄС невеликі партії. Однак перед ними постала проблема з держрегулюванням цін. Наразі гранична вартість бензину, яку встановив уряд, 34 гривні 10 копійок за літр. Натомість реальна ціна пального, враховуючи транспортування за кордону, становитиме не менше 40 гривень за літр.